Перехрестя часів у Дніпровському палаті студентів. У суботу сучасна молодь протягом 4 годин веселилася разом із пенсіонерами. Зустріч поколінь, що відбулася у рамках проєкту облдержадміністрації, підтримали іноземні інвестори та місцеві ентузіасти. Що так зацікавило мешканців Дніпра і як вміє розважатися молодь за 60? Про це далі моя колега. Зблизитись із земляками протилежного віку на зустрічі поколінь довелося 6 десяткам дніпрян. Учасників заходу шукали переважно у навчальних закладах. Тут є і школярі, і студенти, і викладачі вишів. Однак декого організатори запросили просто на вулиці. Ми ведемо такий от флешмоб, розминку для молоді і старших осіб для розігріву. Потім будуть спільні танці, які будуть ставити професіональні хореографи від сучасності до танців минулого. Потім на наступній локації у нас буде фотографування з предметами тодішніх часів, там 60-х, 70-х років і вже сучасності. Крім того, дорослі та молоді йшлися сам на сам у вікторинах. Учасники мали відгадати локації нашого міста за старими та новими фото, а також визначити назву кінострічки за фрагментом. Однак анонс заходу не містив жодної інформації щодо програми, тому кожна розвага стала для запрошених сюрпризом. Саме прийшла компанія кровна, тому ми всі сюди. Завалились, да. Не очень понимаю, что тут будет происходить, но тем не менее я хочу посмотреть. Мне это интересно, тема вообще очень увлекательная, мне кажется. Ожидаю хороших эмоций, яркого, чего-то узнать, наверное. Новенького, чего-то волнительного, чего-то настоящего, чего-то будущего. Встреча с молодежью, да. Чтобы пообщаться. Узнать о их интересах. Что-то они от нас возьмут, что-то и мы от них возьмем. Тому що у кожного є щось хороше. А дехто з учасників поважного віку прийшов на зустріч, аби поповнити тільки власне уявлення про сучасність. У кожного тут своя думка щодо молоді. Научить зможе, а научиться – ось це питання. Я не сторонник того, що потрібно передавати життєвий досвід молоді, тому що часто зі сторони людей старшого віку це назидательно нав'язується. Посмотрим. Я думаю, что найти точки соприкосновения можно и нужно. И если на самом деле кому-то чей-то бесценный опыт пригодится, то это будет очень хорошо. Про зустріч поколінь молоді дізнавались у соцмережах, старші – в газетах. Крім того, виявилося, що у Дніпрі є спільнота людей поважного віку, обізнана у веселощах не гірше за студентів. Вони постійно шукають цікаві заходи і діляться інформацією. Дехто з них із комп'ютером на «ти». Про суботній захід їм повідав Google. Мене оскорбила фраза. Старики, молодежь и старики, молодежь и старики. Я передала, что это неправильно. Я не хочу себя чувствовать старухой, но тем не менее есть интерес, есть желание что-то узнать новое, заняться чем-то. Тож прірва між поколіннями не така глибока, як здавалося б. Любов Олексіївна та Валентин Миколаєвич на двох мають 140 років життєвого досвіду. Але вік не завада. Вони спеціально приїхали на зустріч поколінь із Придніпровська. І це для них не відстань. Кілька років тому пара піднялася на Говерлу. Молодь до 25 і молодь за 60. Зійшлись у поглядах. Головне – не сидіти вдома. Ми вже любимо виїжджати. Ми легкі дуже на підйом. Любимо путешествувати. Взагалі ми завжди хочемо бути молодими. Це прекрасне час. Ми ходимо на танці. Юлія Красовська, Андрій Райський. Новини 9 каналу.